Морко. Хрест біля ополонки ставлять. Йордан іде. Ану бігом на річку. Хопись за чиюсь білизну. А чого в річку? Вода ж крижана. Бо після водохреща наша рідня ще довго у воду не вступить. Біжи, напакости, підбий когось на гріх. Увага, увага, мирний периметр прорвано. З чортової домівки вислизнув суб'єкт. Знову? Ну чому їм в теплі не сидиться? Вилітаю. За народним повір'ям, поки воду на Йордан не посвятять, в ополонках не можна полоскати білизну, інакше нечисть вхопить. Але який чорт зараз би сидів у воді? Така зюзя! Бррр. І ніхто не піде до річки прати, у всіх є пральні машинки. До речі, де ж той рогатий? Так і знав! У всіх же тепер пралки є! Ех, бабусю! Сьогодні другий святвечір, або, як кажуть, голодна кутя. Так, кутя пісна, риба пісна, вареники з капустою без м'яса, все на олії. Чудово, господиня молодець. Упіймався, грішнику. А, пізно! Ця хата тепер моя. У ній замість голодної куті буде тлуста. Та ти собачу картоплю салом підсолодив. Бабцю, мені пороблено. Розсмішив і втік. Тато, а чого ми завтра на річку підемо? За легендою, на водохреща кожна ріка стає Йорданом. Ходи. Намалюємо хрестики на одвірках. То для того, щоб жодна біда наш поріг не переступила. Я знаю. Зараз забіжу до хати і на капустю. Повечеряли. Тепер покладемо всі ложки в одну миску і накриємо хлібом. А навіщо? Щоб хліб добре родився. Голодна кутя передує великому християнському святу, Богоявленню Господньому, або Йордан. Чи по-іншому – водохреща, яке нагадує нам про хрещення Ісуса Христа Іваном Предтечею у ріці Йордані. Ця подія стала початком хрестового проповідництва і відкрила для людей Спасителя світу. В честь хрещення Христа 19 січня відбувається велике водосвяття. Так тобі й треба! Вода вже стає святою, от тобі й припекло. Священник уже освятив воду своїм хрестом. Тепер вона набула цілющих властивостей. Христос хрещається. В ріці Йордані. Ходіть до столу. Нині останнє із зимових свят. Як іде лопатий сніг на Йордан, буде добрий врожай. Прикмета така. А як нині зірок не буде, то не вродять горіхи і ягоди. Під час освячення йде сніг, добре роїтимуться бджоли. Коли на водохреща повний місяць, чекай паводку. А коли грім і блискавка, чекай глобальне потепління. Ану геть звідси, а то зараз водою покроплю. Тільки не це! Треба своїм вітальні листівки надіслати.